Американські репери, чоловік Кім Кардашян, Кан'є Уест вчергове здивував своїх шанувальників рішенням відкрити власну церкву. Він дуже захоплений своєю вірою, хоче ділитися нею з іншими. Кан'є хоче допомагати людям, які цього потребують. Співак вірить у лікувальні сили музики та Бога, який змінює життя людей. Церква, яку хоче створити Кан'є, буде незвичайною. Вона збирається проповідувати за допомогою музики, розповів ЗМІ представник Уеста.